Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. У селах Криничне та Дмитрівка Болградського району на Одещині влаштували контрольно-пропускні пункти. Біля теплодару на Одещині планують засіяти декілька ділянок дельфініумом. Я зумисно не обробляв посів коріандра гербіцидами для того, щоб зберегти рослини дельфініума, щоб ці рослини в майбутньому при цвітінні могли радувати людей. В Одеському історико-краєзнавчому музеї з'явилась ювілейна настільна медаль. Вона є як свідоцтвом саме тих подій 1415 року. Йдеться про акцію короля Володислава II Ягела. У селах Криничне та Дмитрівка, що в Болградському районі, встановили контрольно-пропускні пункти у рамках карантинних заходів. Причиною стали спалахи коронавірусної інфекції у селах. Так, у Криничному – 10, у Дмитрівці – 18 інфікованих. Про це кореспондентам Суспільного розповіла головна лікарка Одеського обласного центру соціально значущих хвороб Світлана Єсипенко. Каже, у більшості випадків хвороба проходить у легкій формі. Про те, що спричинило спалах у селах Болградського району, розповіла таке. Если мы говорим о селе Дмитрівка, то это заносной случай с Республики Молдова через пастуха, который непосредственно жил в этом селе. Если мы говорим о селе Криничном, то там ситуация заносная внутристрановая с Болградской центральной районной больницы. Младший медицинский персонал, который проживал на территории этого села, занес этот случай в село Криничное. У нас еще есть третья вспышка на территории Болградской центральной районной больницы. Непосредственно в хирургическом отделении. Там сейчас тоже проводятся противоэпидемические мероприятия. Так, станом на 9 червня всього у районі виявили 38 хворих. Нині у селах Криничне та Дмитрівка закрили громадські місця та ввели обов'язковий масковий режим, каже Світлана Єсипенко. Все общественные места временно будут закрыты для того, чтобы максимально сократить контактирование людей. Точно так же это будет касаться всех развлекательных центров, парков и так далее. Со своей стороны мы усилили потенциал Центра первичной медико-санитарной помощи села Дмитрівка, потому что там выпал семейный врач, который сам же заболел на COVID-19 и на сегодня он находится на больничном. Значит, там у нас есть подкрепление из семейных докторов, которые уже на сегодня выехали абсолютно во все очаги. Зазначимо, за минулу добу в Одеській області лабораторно підтвердили COVID-19 у 8 людей. Троє з них – мешканці Одеси. Усього станом на 9 червня в Одесі 262 людини хворіють на коронавірус. Зокрема, 14 дітей та 18 медиків. Від інфікування у місті одужали 139 пацієнтів, померли 9 людей. На стаціонарному лікуванні у міській інфекційній лікарні перебуває 31 пацієнт з підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 26 хворих знаходяться у стані середньої важкості, четверо – у важкому стані, однак не потребують підключення до апарату штучної вентиляції легень. Цю інформацію розмістили на офіційному сайті Одеської міськради. Оперативники Служби безпеки України затримали інспектора Одеської митниці. Йому закидають систематичне отримання хабарів. Про це розказала керівниця спецпідрозділу управління СБУ в Одеській області Ганна Шевчук. Каже, посадовець кілька місяців вимагав у підприємців гроші за оформлення вантажів без перешкод. Розмір касів безпосередньо залежав від обсягів ввезених товарів та їх вартості. У середньому схема приносила замиснику на місяць до 2000 доларів США незаконних заробітків. Затримали посадовця відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України після отримання чергового хабара за переміщення через кордон партії тютюнових виробів. Наші кореспонденти зв'язалися із прес-секретаркою Одеської митниці Оленою Гусєвою. Вона сказала, наразі коментарі з приводу затримання інспектора надати не може, тому просила перетелефонувати їй завтра.
Наразі слідчі вирішують, чи будуть оголошувати затриманому про підозру, обирати запобіжний захід та відсторонювати від посади. Кореспонденти Суспільного намагаються зв'язатися з представником затриманого, аби дізнатися їхню позицію. Поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у крадіжці коштовностей з храму у селі Василівка, що на Одещині. Про це розказав начальник Біляївського відділу поліції Олександр Суржик. За версією слідчих, напередодні злочину чоловік приїхав на службу до храму. Побачивши там каблучки, ланцюжки та хрестики, викрав їх та закопав на своєму городі. Як зазначили у поліції, сам підозрюваний визнав те, що викрав речі з церкви. Я украл это ночью. Откуда вы их украли? В церкви. Какой церкви? Там синяя. Каким способом? Через окно. Через окно? Что вы сделали с окном? Разбил. Злоумисник вночі проник до культової споруди в селі Василівка. Розбивши віконну шибку і викрав з ікони коштовні прикраси на суму близько 15 тисяч гривень. Церковні речі поліцейського правопорушника вилучили. А за фактом крадіжки з проникненням у приміщення розпочали провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Слідство триває. Правоохоронцям, які не побачили чоловіка, який заліз на пам'ятник засновникам Одеси, винесли догану. Про це розказала фахівчиня сектору комунікації управління поліції охорони Одещини Ніна Слободянюк. Каже, двоє патрульних перебували біля пам'ятника та на щось відволиклись, тому і не побачили, як чоловік залазив на монумент. Цим правоохоронцям до особової справи внесли догану. В нас стоїть з 9 вечора до 9 ранку пост. Це машина і два працівника поліції охорони. Наші працівники не доглянули, тому стався такий випадок. Ми провели службове розслідування і кожен з цих працівників отримав подогані. Нагадаємо, ввечері 7 червня на пам'ятник засновникам Одеси, розташований на Катерининській площі, забрався чоловік. Відео подію опублікували у спільноті «Моя Одеса». На записі видно, як чоловік миє статую Катерини ІІ, після чого його затримали правоохоронці. Про це Суспільному Одеси розповіла речниця патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. В Одесі беруть проби матеріалу, який через температуру повітря почав плавитися та налипати на колеса автомобілів. Зараз на дорогах міста, де проводили поточний ремонт методом заливкою швів, підрядні організації сиплять піщану суміш, аби мастика, яку використовували під час ремонту, не липнула на автомобілі. Про таке сказав начальник управління дорожнього господарства Одеської міськради Андрій Сандул. Текущий ремонт в виде проливання швов бітумною мастикою. В некоторых местах эта мастика с увеличением температуры воздуха, грубо говоря, начала плавиться. Значит, мы оперативно сейчас пытаемся устранить эти ситуации. Подрядные организации в целях того, чтобы битум не прилипал к элементам автомобиля, просыпают это дело песчано-гравийной смесью. Біля Теплодару Одеської області планують засіяти фіолетовою квіткою дельфініумом нові ділянки. Близько 2 тижнів там квітне лан, однак його частину витоптали люди, які приїхали сфотографуватися, розповів співвласник поля Володимир Тварковський. Каже, не проти, що люди приїжджають на поле, тому і робити доступ до нього платним не планує. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Ці фіолетові квіти виросли на обробленому полі коріандру біля міста Теплодар в Одеській області. 6 років тому господарі поля вирішили посадити на узбіччі кущі дельфінію. Зараз він розрісся на такий лан. Жителі Одеси та області цю ділянку помітили і фотографуються тут. За 2 тижні цвітіння частину поля витоптали люди. Проте і зараз тут є бажаючі зробити фото. Чому сьогодні тут і як поводяться на цьому полі, кажуть таке. Я фотосети, як і багато, узнали об этом місці з соцсетей і вирішили спробувати. Ну, в тому місці сфоткатися, де ще не стоптано повністю. Я би робила такі місця платно, щоб, по-перше, відфільтрувати, народ, щоб вони
Ну, как правило, и тем более люди, когда они за что-то платят, они к этому относятся более ответственно, бережно. И, конечно, когда никто не контролирует, то так всегда получается. Там уже затоптали, есть тропинки, мы по этой тропинке уже идем. А так было бы, сделали бы, допустим, в середине какую-то дорожку, то, наверное, люди бы не топтали. Еще был бы один человек, который следил за порядком. Я би порадив людям робити таку фотоохоту, а не рвати ці квіти і везти додому. Квіти можна купити в будь-якому квітковому магазині, а тут краще зробити фотографію для того, щоб будь-яка інша людина також могла зробити фотографію. Володимир Тварковський, співвласник цієї ділянки, каже, у цьому році поле не обробляли навмисно. У майбутньому планує засіяти дельфініумом нові ділянки. В цьому році ми посіяли коріандр. І знаючи про те, що тут є насіння у ґрунті, значить, дельфініума однорічного, я зумисно не обробляв посів коріандра гербіцидами для того, щоб зберегти рослини дельфініума, щоб ці рослини в майбутньому при цвітінні могли радувати людей. Залишають мусор, ми його збираємо для того, щоб потім люди приїжджали і не було негативу. Такий вид рослин розмножується самосівом та виводять його як декоративні квіти. Про це розповіла Юлія Назарчук, кандидатка біологічних наук. От це, вроді би, простое, але воно дуже обильно цвіте. І це, ну, достатньо серйозний плюс. Мало того, що обильно, ще й продовжительно. То есть сейчас у него такое достаточно продолжительное цветение, до середины где-то июня будет. И потом он еще повторно зацветает. С учетом, что это было полеобрабатываемое, то есть уже определенная подготовка грунта хоть несколько лет назад, но была. Лейла Церковнюк, Олександра Мельниченко, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одещина. Одеському історико-краєзнавчому музею представники громадської організації «Одесі 600+» подарували ювілейну настільну медаль. Вона присвячена 600-річчю першої писемної згадки про населений пункт на території сучасної Одеси. Цю дату місто святкувало у 2015 році. Тоді ж і з'явилася ідея виготовлення такої медалі. На її втілення було витрачено 5 років. Її бачила Олена Халілова. Медаль зроблена із бронзи. На аверсі зображений король Владислав ІІ Ягайло та роки існування Одеси. На реверсі, як виглядав Кочубей, місто-попередник Одеси 600 років тому. Над виготовленням медалі працював скульптор Олександр Коваль. Каже, щоб зробити зображення на ній достовірними, співпрацював з істориками. Висказували історики свої якісь погляди і правили з історичного боку. Тому що я історії цієї не знав, тільки познайомився з нею, і вони якось уточнювали, це мені допомагало. Про першу згадку Одеси в історичному документі розповів заступник директора Одеського краєзнавчого музею Юрій Слюсар. Вона є як свідоцтвом саме тих подій 1415 року. Йдеться про акцію короля Владислава ІІ Ягайла. І саме це зафіксовано в історичній хрониці Яна Длугоша, 1415 рік. І там згадується королівський порт Кочубей. Медаль зберігатимуть в краєзнавчому музеї. Ще 5 екземплярів передадуть до інших музеїв. Олена Халілова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. І наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснювала Наталя Сергєєва. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук, в Інстаграм та канал на YouTube. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе!